знаменитий філософ Мирослав Попович. Цвітуть дерева у фуртовині Айстр, яка сумна і красива фуртовина. Знаменита письменниця Ліна Костенко. Володимир Кличко, знаменитий спортсмен, але зараз не про них. Сміються, плачуть солов'ї і б'ють піснями в груди. Цілуй, цілуй, цілуй її, знов молодість не буде. Ти не дивись, що буде там, чи забуття, чи зрада. Весна йде назустріч нам, весна в цей час нам рада.